Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Путлер. Я думаю, що для кожного українця ця гра принесе велике задоволення. Тому поки йде загрузка, будемо насолоджуватися цією грою, дивитися на цю картинку, що все воно горить. І цей карлик, старий пердун, за все поплатиться. Прийде час. Повірте, шановні мої друзі. Зараз бачите, йде загрузочка. Тут ось пишеться русський воєнний корабль. Іди нахуй. Путлер. Так що, зараз пограємо. Так довго загружається, начебто. Тому сідайте зручніше. І будемо зараз грати і насолоджуватися цією грою. Мені вже дуже кортить. Путлер капут. Путлер капут. Той самий фашист, той самий Гітлер. Просто так знущатися над народом, вбивати мирних жителів і так далі. Взагалі, як можна було повірити цьому шизофреніку? Пропаганда, я знаю, але як можна цьому шизофреніку взагалі було повірити? Це просто жах якийсь, що у 21 столітті таке зараз відбувається. Ну, слава нашим героям, слава ЗСУ, теробороні, Нацгвардії і так далі, поліції, національній поліції. О, бачите, слава Україні! Прапор нашій. О, а ось і карлик. Так, що ми бачимо? Карлик, тут є бутилка, пістолет. Це, напевно, можна цим пістолетом в нього стріляти. Бачите, георгіївською ленточкою буква Z. Все як треба. Путлер, гідомирний цей путлер. Бутилочка, так, що це в нас таке? Не збираємося і не будемо воювати з українським народом. Вот это все и есть то, что называется геноцид. Да, геноцид. Так, що в нас тут є? Бутилочка. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Сажати його на бутилочку. Спасибо вам большое. Давайте разів 10 його посадимо. Спасибо вам большое. Хоча треба не 10, а мільярд разів. Спасибо вам большое. Посадити на бутилочку, тому що за все, що під його наказами робиться в нашій країні. За всі спасибо його вам большое. За всі його гріхи, жахливі гріхи. Спасибо вам большое. І вся його влада кремлівська. Так. Спасибо вам большое. Давайте ще разів 5. Спасибо вам большое. Та нема за що. Спасибо вам большое. А мені як приємно. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Так, досить. Тепер що ми можемо? Тепер ми можемо в нього постріляти. Давайте куди? Спочатку давайте в ногу. В ногу. Тепер в ногу. Тепер давайте в груди. Ні, давайте в руку. Да не бутилка. Я на бутилку натисну. Добре. В руку. Фашист. І ви шукаєте тут неонацистів? Та ви фашисти, ще ті! Мразота! Шановні мої друзі, так воно й буде. Все й реально. Прийде час. Або десь і здохне в бункері. Або його
свої ж і приб'ють. Прийде час, все одно. Брехня. Все одно добро перемагало зло завжди. Так, голову. За всіх наших героїв. За всіх наших героїв. За наші міста, села. Ти наволоч. Нам не треба ваша допомога. Ми самі тут розберемося в Україні. Ви в себе там наведіть порядок. Гнида мене. Хто бажає пограти в цю прекрасну гру, то я ссылку залишу в коментарі або в описі відео. Ця гра, вона йде в веб-системі, ну і інтернет-сайті, онлайн. Не треба її завантажувати, просто заходьте по посилці і грайте. Задоволення собі, воно дуже приносить. Себе. Куди в нього кров припадає? Мразота. Ненавиджу тебе. Тебе ніхто з українців ненавидить. І ваша Росія, Раїся, підараса. Горіть ви в пеклі. Це все, що ви робите. Так, все, що ми робимо. Всім гражданам світу нам бити. О! И здесь, вы знаете, мне приходит в голову обращаюсь слова ко всем гражданам Священного Писания. Нам бить здесь. Оце все горітиме. Спасибо вам большое. Все це горітиме. Спасибо вам большое. Думаю, з пістолета це дуже потрібно різати по кусочкам. Тому що це дуже добра смерть. Ось така гра, шановні мої друзі. Тому, хто хоче пограти, пограйте. Трішки спустіть ненависть на цьому разоту. Дякую всім за увагу.